Юлія планує зробити сину подарунок на день народження та хоче придбати квитки на відпочинок за кордоном. Але через карантин та нові правила має побоювання щодо такої ідеї. За відгуками туристів начитаєшся, там застряли, там змушують додаткові тести робити, туди з тестами не пускають, з певними лабораторіями треба співпрацювати. На самоізоляції сидіти 2 тижні мені не підходить, тому що в мене робота. Окрім квитка на літак, додатково має бути страхування – інформаційний бланк пасажира, в якому вказується, що за 14 днів до виліту не було контактів з хворими. Такий самий пакет документів по приїзду до України. Тепер додатково негативний тест полімеразної ланцюгової реакції або самоізоляція з додатком вдома, говорить директорка туристичної агенції Оксана Руденок. Більшість операторів, ті, які відправляють у певні напрямки, домовились з клієнтами, де для туристів, які літають від партнерів, роблять знижку на проходження тесту. І знову ж, ми приїхали додому, у нас є час, вранці прокинулись, тести вже будуть готові, і це спрощує. Ми здали тести, ми впевнені для себе, що у нас все добре, а з іншої сторони, ми не несемо загрози для оточуючих. Нові правила перетину кордону встановив Кабінет міністрів України 22 березня. Наступного дня під час онлайн-брифінгу їх оголосив міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. Раніше йти на самоізоляцію і здавати ПЛР-тести мали лише ті, хто повертався в Україну з країн, що були в червоних епідемічних зонах. Директор комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» Федір Барна говорить, наразі працюють згідно чинного законодавства, дотримуються всіх карантинних правил і навіть мають у понеділок запланований міжнародний рейс, не дивлячись на внесення Миколаєва до червоної зони. На сьогоднішній день змінилися буквально вчора постанови Кабміна правила для тих, хто в'їжджає на територію України. Обов'язково робити тести по прибутті, встановлювати дію і робити тести. І тому ми зараз разом з туроператором говоримо таку можливість, щоб тут забирати проби на місці у людей. Завідувачка відділенням організації епідеміологічних досліджень Миколаївського обласного лабораторного центру Олена Табела говорить, тестувань методом ПЛР за добу наразі роблять більше 300. Тестування миколаївців, які прибули з-за кордону, зараз робиться. Ага. І у нас робиться, всі лабораторії, які оказують платні послуги, це все робиться. Для проведення безоплатного тестування осіб, які прибули з-за кордону, ми маємо наказ чи доручення з Міністерства охорони здоров'я. Наразі ми його не маємо. У нас такі дослідження проводяться на платній основі. Якщо це буде за державний кошт, безкоштовно, наші потужності дозволяють. Без тестів та безпечно пропонує подорожувати Миколаївщиною керівник туристичного клубу Юрій Долганов. Говорить, за минулий рік внутрішній туризм набрав популярності. Намагаються організовувати малі групи для подорожей. Конкретно наша фірма відчула збільшення локального туризму, збільшення у цифрах майже у 2, може і в 3 рази, тому що люди не поїхали за кордон. Люди не поїхали там у Туреччині, Єгипти, все включено, і там Польщі, Словакії, Румунії, вони всі залишились тут, було потрібно щось робити на свої вихідні дні, і подорожували Миколаївщиною. Стараємося більше їздити на природу, тобто більш активний відпочинок, там сплави по річках, походи в ліс, якісь там каньйони робити, де можливість заразитися мінімальна. Тетяна Макушева, Ігор Чорний, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.